Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаємо сердечно під час наших реколекцій. Реколекції, які ми переживаємо разом зі святим Людвіком де Монфортом, а також з Томою Кемпінським, якого ми читаємо тексти, роздумуємо над тим, в який спосіб присвятити себе Господу Богу через Пресвяту Діву Марію. Отож, сьогодні маємо 12-й день. Запрошуємо вас приготувати Святе Писання і читаємо Євангелію від Святого Луки, 11-й розділ, початок цього розділу з 1-го до 13-го вірша. Раз якось він молився в якомусь місці і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчив своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня хліб щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю, що йому дати. А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки з-за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож, кажу вам, просіть, і вам дасться, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує. Той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син попросить в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня думка Святого Людвіка де Монфорт на цей текст, який ми прочитали від Святого Луки з 11 розділу, є така: витривалість в молитві. Дуже багато можемо пояснювати про молитву, можемо дивитися на цей текст і кожне речення окремо розбирати, роздумувати над ним. Але сьогодні тема Святого Людвіка де Монфорт – витривалість. Чи я можу до кінця висидіти на молитві? Він також в своїх творах духовних дає такий приклад, що коли мала дитина вчиться молитви, батьки, перш за все, вчать дитину, щоб вона не виходила з молитви, щоб не захотіла там кудись піти, чи не захотіла щось сказати. Вчать дитину до кінця перебувати на молитві. Отож, цей приклад, про який дуже багато описує святий Людвік де Монфорт, є для нас цим прикладом, коли Ісус також в Євангелії неодноразово ставить дитину в приклад своїм апостолам і каже: якщо не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Що нам говорить про зречення від цього світу Тома Кемпійський в книзі «Наслідування Христа»? Отож, сьогодні читаємо 25 главу про щире бажання виправити своє життя. О, якби то не треба було нічого іншого робити, як тільки всім серцем і устами хвалити Господа Бога нашого.
Якби ти ніколи не потребував ані їсти, ані пити, ані спати, а міг безупинно віддаватися лише духовним справам, тоді був би ти далеко щасливіший, ніж тепер, коли з якої-небудь потреби мусиш служити тілу. Якби не було тих конечних потреб, а тільки духовна пожива для душі, якої ми, на жаль, досить рідко коли шукаємо. Коли людина дійшла до того, що вже ні в якому разі не шукає для себе втіхи, тоді допіру вона починає мати сердечне уподобання в Бозі. Тоді вже вона буде вдоволена всім, що випадає. Тоді вона не буде ані тішитись чимось великим, ані над малим сумувати, але цілком буде уповати на Бога, який є для неї всім у кожній речі. Для неї, по правді, ніщо не гине і не вмирає, бо все живе для нього і жваво слухає вмить його святої волі. Завжди пам'ятай про кінець та про те, що змарнований час вже не вернеться ніколи. Без запорадливості та пильності ніколи не набудеш чеснот. Як почнеш холонути до них, будеш зле почуватися. Але якщо щиро старатимешся, знайдеш святий спокій і почуєш, як то праця стає щораз легша, завдячуючи ласці Божій і твоєму замилуванню в чеснотах. Чоловік охочий і пильний, до кожного діла готовий. Набагато важче чинити опір хибам і пристрастям, аніж упрівати під тяжкою фізичною працею. Хто не вистерігається дрібних хиб, помалу впаде у великі. Завжди будеш тішитися ввечері, якщо день із користю переживеш. Пильнуй себе, заохочуй до праведності, упоминай, і хай діється з іншими людьми, що хоче, а ти не опускайся. Настільки поступиш вперед, наскільки сам себе присилуєш. Амінь. Тож, дорогі в Христі, бажання виправити. Тут також, коли читаємо роздуми святого Людвіка де Монфорт, він коли говорить про виправлення, про навернення, говорить про те, що людина насамперед повинна цього хотіти. Хотіти бачити свою помилку, хотіти бачити свій гріх. І каже він також цитату зі Святого Писання, де Ісус говорить про зіслання Святого Духа. Каже, я вам пішлю утішителя, який переконає вас в гріху. І сьогодні про таку втіху просімо Господа Бога. Молімося до Духа Святого, щоб Він нас потішив тим, що переконає нас в гріхові. А цього гріха і цього світу ми хочемо відректись заради Бога. Про це спільно молімося. О Дух Творець, зійди на нас, навідай душі слуг Твоїх, наповни милістю з небес людські серця, що Ти створив. Тебе втішителем зовуть, Тебе Всевишній в дар нам дав. Ти джерело життя, вогонь, любов, бальзам для наших душ. Ти є десницею Отця, дари нам семикратні шлеш. Обіцяний по праву ним, ти мову язикові дав. Любов'ю влийся нам в серця, і дай нам світло пізнання. Чеснотами завжди кріпи слабкі тіла своїх дітей. Даруй нам безустанно мир, і віддали своїх всіх ворогів. Показуй нам дорогу так, щоб оминути всякий гріх. Дай через Тебе знать Отця, і Сина нам пізнати дай. Тебе одне дихання двох, дай визнавати всі віки. Амінь. Просимо Пресвяту Діву Марію, щоб благословила нас на цій дорозі як мати, котра є провідною зіркою, так і називаємо в молитві, щоб
благословила на цю дорогу обрання Господа Бога і відречення від цього світу. Вітай, зірко моря, велика матір Божа, діво завжди чиста, брамо небес блаженна. Ти, що Гавриїла словом поздоровлена, утверди нас в мирі, відміни Єви ймення. Винних визволи з пут, сліпим поверни зір, віддали наші нужди, випросив всяку ласку. Доведи, що ти матір, зворуш молитвами своїми того, що сином твоїм захотів бути на землі. О, діво славна і покори взірець, визволеним з провини, дай нам жити в покорі. Дай провадити життя чисте, дорогу стели безпечно. Бачити дай Ісуса, мати з ним радість вічну. Також прославляємо Господа Бога разом з Марією молитвою Магніфікат. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Богові Спасителі моєму. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління. Бо вчинив мені велике сильний, і святе його ім'я, і зроду в рід його милосердя для тих, хто його боїться. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних благами наситив, а багатих ні з чим відправив. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину, Богові благому, і в Божестві їх рівному Духові Святому, як було на початку і завжди і нині, хай славиться навіки в Трійці Бог єдиний. Дорогі браття і сестри, дякуємо за те, що ви є з нами, за те, що спільно ці реколекції ми переживаємо і приготовлюючись до повної посвяти себе Пресвятій Діви Марії, до повної посвяти через її серце, материнську опіку самому Господу Богу. Бажаємо, щоб ці реколекції найкраще нас приготували до такого вибору нашого життя. І дякуємо, що є щоденно з нами, тривайте в цих реколекціях безупинно, безперестанно, щоб ми могли, за прикладом, який нам вказав святий Людвік де Монфорт, пережити ці духовні вправи, які нас мають приготувати до повної довіри нашого життя Господеві Богові. Дякуємо, що є з нами, прийміть Боже благословення. Нехай добрий Бог вас щедро благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава. Чекаємо на вас завтра.